Євангелія на щодень, 9 квітня, Йоанна 12:1-18. 6 день перед Пасхою прибув Ісус у Вітанію, де перебував Лазар, якого воскресив був з мертвих. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта прислуговувала, а й Лазар був серед тих, які разом з ним посідали до столу. Марія ж узяла літру миру щирого нардо, вельми дорогого, помазала ноги Ісуса і обтерла їх волоссям своїм. І наповнився дім пахощами мира, каже тоді один з його учнів Юда Іскаріотський, що мав його зрадити. Чому не продано це миро за 300 динарів і не роздано бідним? Сказав же так не тому, що піклувався про бідне, але тому, що був злодій, і скарбничкою, яку тримав при собі, крав те, що туди вкидувано. Тож Ісус промовив: «Лиши її, на день мого похорону зберегла вона те миро. Бідних матимете з собою повсякчас, мене ж матимете не завжди». Тим часом дізналася сила народу, що він там, і то посходилися не тільки Ісуса ради, а й щоб побачити Лазаря, якого він з мертвих воскресив. Тоді первосвященники ухвалили і Лазаря вбити. Численні бо юдеї залишили їх за нього і увірили Ісуса. Наступного дня сила людей, що прийшла на свято, зачувши, що Ісус йде в Єрусалим, узяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен той день ім'я Господнє, Ізраїльський цар!» І знайшовши осля, Ісус сів на нього, як ото написано: «Не страхайся, дочко Сіона, ось іде твій цар верхве на жереб'яті ослицьому». Не збагнули того спершу його учні, але коли Ісус прославився згадати вони, що то було написано про нього, і що то з ним таке вчинено, але й народ, що був при ньому, коли то він був викликав Лазаря з гробу та його смерти воскресив. Проте свідчив, та то тим-то, власне, народ вийшов йому на зустріч, довідався бо, що він учинив те чудо. Він знав, що помре через 6 днів. Він розумів, що це його прощальна дорога. Він не замкнувся в собі, не занурився у страх смерти і болісні роздуми про власне життя. Його життя наповнене служіння для інших. Він залишився з людьми, залишився доступним для всіх, добрим до всіх, діючи на благо всіх. Він оборонив Марію перед тими, хто нарікав. Він дав змогу радіти народові. Помираючи, він піклується про інших, а не про себе. Господи, навчи мене бути відкритим до людей і незалежно від обставин.